Коротше, щойно, мав дуже цікаву переписку в інстаграмі із потенційним оптовим э, замовником, і це майже завжди доволі цікаво, тому що, ну, скажімо так, не завжди э, з приводу оптового замовлення э, якихось виробів пишуть люди, э, котрі э, ну, із цим зіштовхувались. Тобто, час від часу я буваю перший. Саме з точки зору виготовлення під людину якогось конкретного продукту. От. А, ну, я думаю, ви зрозуміли, про що я. І через те, що у людей немає досвіду у подібній штуці, інколи вони трошки шокуються. А історія яка у мене є мінімальна вартість замовлення, якщо це ексклюзивні замовлення. Разові, ну, Тобто одиничний виріб, то це 100 доларів. З меншим бюджетом я за замовлення просто-напросто не приймаю. А якщо це ексклюзивне оптове замовлення, ну тобто не наша там базова річ, да, котра в нас виготовлена, а та річ, котру потрібно під вас створювати, причому створювати з поправкою там, і на ваш бюджет і на ваші потреби. І створювати її не в одному екземплярі, а ну, якусь невеличку партію там чи велику партію немає значення, то в такому випадку мінімальне замовлення це 500 доларів. І то, скоріш за все, скоро я, мабуть, його буду підіймати, тому що тому що інколи пишуть дуже часто пишуть люди, котрі уявлення не мають про те. Що між виготовленням однієї ексклюзивної речі, речі і створенням технології виготовлення подібної речі у дрібну серію є певна різниця. Так от, пише мені якраз така людина. Скидає фотографію чухольчика. Це чухол, здається, як для фотоапарата. Я, якщо чесно, не знаю, для чого саме він буде використовуватись або планується використовуватись. Ну, взагалі, уявлення маю. Але я плюс-мінус розумію по фронту робіт, і я розумію, що його можна виготовити у різних цінових сегментах. Відповідно, намагаюсь людині дізнатись, в якому ціновому сегменті їй потрібен цей виріб, аби не робити зайву роботу. і Ну, якби, тому що цей виріб я його можу зробити десятком різних способів, особливо, якщо ми кажемо про виготовлення гуртом. От, ну, тобто, спочатку він скидає фотку, я кажу: ну дивіться, від 100 доларів. Потім він пише, що йому потрібно там, декілька штук, штук 15. Я кажу: Окей, тоді це оптове замовлення. Оптове замовлення від 500 доларів. Давайте зробимо по 35 доларів за штучку. Так, вони будуть однозначно відрізнятись від того, що коштує 100 доларів за штуку. Він такий, ну мені там на перепродаж, то все, ну коротше, мені для бізнесу і потрібна там ціна. Але я не розумів, в чому буде різниця там між за 25 доларів і за 50. Я кажу: ну, дивіться, для того, щоб ви зрозуміли, в чому буде різниця, потрібен нам прототип. Ну, тобто фізично створений виріб. За 35 доларів. І тоді я вам кажу: от дивіться, якщо ми цей шов робимо, наприклад, не вручну, а робимо на машинці, то тоді його вартість буде не 35, а 25. А якщо ми там, тут будемо використовувати шкіру з ручним вощенням, то тоді його вартість буде не 35, а 40. Умовно, як приклад. Але для того, щоб усе це знати, мені ж його потрібно спочатку зробити. І окрім того, що зробити, мені ще потрібно порахувати час, порахувати сировину. І окрім того, що просто порахувати загальний час на виготовлення, а порахувати час на кожному етапі. І в такому випадку я бачу, що ага, ось на цьому етапі, наприклад. Там, на прошив у нас уходить, скажімо, 2 години. Да, людина каже, нам потрібно зробити дешевше. Таке окей, зрозуміло, значить, ми прошив робимо не за 2 години, а за пів години за допомогою машинки. Умовно, це як приклад. Він таки каже: слухайте, ну, я просто не впевнений, що цей товар в мене прям піде-піде. Давайте ми, ви мені зробите одну штуку, отаку, як наопт. Щоб я його подивився по циву, кажу: Окей, воно так і є. Коли ви робите оптове замовлення, спочатку ви закидуєте завдатку 30%, я роблю прототип, надсилаю його вам. З вами ми спілкуємось, я отримую від вас зворотній зв'язок. Якщо все ок, ви докидуєте ще 30%, і ваше замовлення стоїть в черзі на виконання. Після виконання залишок 40%. Якщо щось не ок. Щось потрібно переробити, щось вам не подобається, потрібно внести якісь корективи. Тоді я роблю ну, тобто одну правку, я роблю другий прототип. І надсилаю його вам. Знову ж таки, ви його там дивитесь, усі свої фе висказуєте, і потім, якщо все ок, то тоді надсилаєте його мені назад, і ваше замовлення поступає в чергу. Ось ця частина роботи. З цим прототипом вона входить у вартість цього самого оптового замовлення. Що я з ним далі буду робити, то вже вас не стосується. Але коли робиться якась велика партія, то інколи так дійсно існує така штука, як виготовлення окремого прототипу, тобто, перш ніж замовляти якусь велику партію. І він каже: а давайте ви мені окремо зробите прототип, я вам за нього заплачу. І тут увага ціна. Ну, відповідно, ось таку штуку зробити одну, це одна історія. Зробити її так, щоб потім її можна було повторити у певній ціні, це трошки інша історія. Відповідно, вартість прототипу того виробу, який буде коштувати 35 доларів готовим. Ну, і в цілому от, по подібних прототипів буде складати 300 доларів. Але це за умови, що це під дрібну серію, котра буде виготовлятися в мене. Тому що я цей прототип, відповідно, роблю під себе і усі записи для того, щоб його повторювати, я буду робити для себе. А якщо вам потрібен прототип, котрий потім ви замовите не в мене, а замовите у великій кількості на якійсь фабриці чи на якомусь заводі, то в такому випадку вам вже потрібна розробка <кхем> з лікалами. Із специфікацією. Специфікація це пояснення, як по цим лікалам цю всю історію зібрати, тільки технологічне пояснення. Із технологією виробництва, тобто пояснення ось цих етапів, із нормативами на виробництво, із описом е, сировини, із підбором сировини її виробника е, і технічних характеристик цієї сировини, і так далі. Так далі, так далі. І от е, створення ось цієї роботи, ну, точніше, ось ця робота, а це я вам скажу на кілька місяців роботи на створення подібного прототипу, котрий буде виготовлятись там десятками тисяч. Ну, от умовно, як там, якось така ручка, да, тільки у вигляді гаманця. Так от, створення такого прототипу буде коштувати від півтори тисячі доларів і вище, в залежності від складності виробу, і потім там ще можуть виникати певні додаткові платежі. Ну що. Людина пропала. <ріст> ну, коротше, я тут до чого. Просто ось така вам цікава історія. Щоб ви знали, що існує оптове виробництво, і існує ексклюзив. І це трошки різні штуки. Наприклад, ось цієї ручки, так, ось цю ручку можна піти купити в магазин за там, 20 гривень. Якщо ви хочете круту ексклюзивну ручку, то її можна зробити. Ну там. За 2000 гривень чи за, 2, ну, чи, чи за 200 баксів. Умовно, я не знаю, скільки коштують ручки ручної роботи. Але якщо вам потрібен прототип ось такої ручки, під ну, коротше, якщо ви цю ручку за 200 баксів замовите, її вам зроблять у одному екземплярі, але потім точної копії її не буде. А от якщо вам потрібен прототип під те, що ви її в майбутньому будете робити партію. Тобто серійний, ось, то виготовлення прототипу ось такої одної ручки буде вам коштувати, мабуть, як мінімум кілька тисяч доларів, а то і кілька десятків тисяч доларів. От така ж сама історія і зі шкіряними аксесуарами. Тож, якщо ви підприємець і хочете щось унікальне, будьте готові одразу платити.